я там приймала участь на дистанції 21 кілометр. Це для мене перший раз така дистанція в змаганнях була. Я спробувала себе. Було тяжко, звичайно, але я старалась і друге місце зайняла в своїй віковій категорії. Раніше я займалася в школі, бігала, але бігала 800-1500 метрів, такі от мої були дистанції. Ще в університеті також, ну, все на такі дистанції були. А оце вже, коли вступила до лав національної поліції в 17-му році, вже почала займатися, продовжила своє хобі, це легка атлетика займатися, але вже почала більш такі довші дистанції себе спробувала.